Є чинність співробітників міліції. Дайте, будь ласка, пояснення, що це значить. Що за фотографії? Капітан, ти бачиш ці фотографії кожен день. Ти мене там бачиш, ти впізнаєш? От я прийшов тобі здаватися. Що ти зі мною будеш робити? Що це за фотографії? А? Що це за фотографії, скажи? Їх розшукують? Мене розшукують, скажи? Що це таке? Хто нас розшукує? В зв'язку з чим вони тут з'явились? Капітан, ти вішав? Ти фотографії вішав? Хто вішав? Державна служба охорони. Хто вішав? Викличте поліцію, хлопці, ще. Марк, набери 102, виклич поліцію, що знайдено докази незаконного стеження за активістами. Захотіли репресій, буде вам ватергейський скандал, ребята. Якщо хтось журналістів стрімить, звертаюсь принагідно особисто до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і до його заступника до недавніх часів Василя Паскала. Будь ласка, будьте присутні на цьому місці і дайте нам коментарі. Нехай Аваков виправдає перед нами призначення Василя Паскала, одіозного керівника, одного з керівників Міністерства внутрішніх справ часів Януковича, на нову посаду у начебто новій поліції, яку він переатестацію проходив з колосальною кількістю крові на руках. Зазначу, що Василь Паскал був призначений Захарченком, попереднім міністром внутрішніх справ, на посаду керівника кримінальної міліції України. Власне, на його відповідальності, і це документально підтверджено, люстраційний комітет Міністерства юстиції неодноразово позивався до нього у зв'язку з цим задля притягнення до люстрації. Він, власне, відповідав за весь супровід юридичний переслідувань активістів на Майдані. На його руках і за його вказівками здійснювалось спостереження і підведення під побиття, під вбивства активістів, в тому числі Небесної Сотні. З нами сьогодні присутній Ігор Луценко, котрому вдалося потрапити всередину цього територіального відділу. Власне, він дивом, нагадаю, вижив від подібної ситуації, коли їх було вивезено в ліс співробітниками міліції, а саме відділом кримінальної розвідки міліції міста Києва. Саме співробітники цього органу здійснювали перепис всіх особистих автомобілів майданівців і підводили їх під подальше спалення.